Найбільшому в Україні дитячому центру кардіохірургії необхідне операційне обладнання на мільйони гривень. Допомогти вирішили журналісти. Створили збірку власної поезії, а вторговані від продажу гроші віддають кардіоцентру. У нашій редакції вже з'явився такий примірник. У реанімації Центру дитячої кардіології та кардіохірургії одразу троє маленьких пацієнтів, які щойно народилися. Лікарі пояснюють, зазвичай таких немовлят сюди доправляють по одному на день. Малюки чекають надскладних операцій з обов'язковим надрізом серця. Їх у цьому центрі проводять по 12 щодня. У нас є гігантські проблеми з тяжелим обладнанням, це МРТ, КТ і ангіограф. Поламався бронхоскоп неонатальний, треба його починити. Не вистачає остро, не вистачає інструментарія. І порой його держатель не тримає, це дійсно велика проблема. Лікування в центрі безплатне. Тутешні маленькі пацієнти з різних куточків України. Кожна операційна тут працює у дві зміни. Медики кажуть, інструмент швидко зношується. На оновлення всього необхідного потрібно 2 мільйони гривень. Один. Допустим, іглодержатель, який потрібен для того, щоб хірург зміг зашити коронарні сосуди новорожденого дитини, він може стоїти навскидку до 500 євро. Журналісти різних ЗМІ вже не вперше об'єднуються, аби допомогти маленьким сердечкам битися. Цього разу вирішили пустити друком свою аматорську поезію. У цій збірці твори 26 авторів. Придбати її можна у самому центрі або через інтернет. Під моїм постом людина пише коментар, я хочу придбати дану книгу. Далі ми з'єднуємося з цією людиною. Людина оплачує 250 гривень на рахунок кардіоцентру. Скрін відправляє на спеціальну електронну почту з даними про відправку книги. Все, абсолютно все. Якщо таких ми продамо 1000 книг, то ми врятуємо не 1000 життів, і це не на один рік. Активісти запевняють, придбати таку книгу – справа шляхетна. Адже на полиці вона щодня нагадуватиме про ще одне добре діло. Аби мама не жебракували ту валюту для іноземних клінік. Ми маємо робити все для того, аби якісна медицина була у нас, в нашій країні, аби наші діти мали шанс бути здоровими. Анна Демиденко, Ольга Паламарюк, Максим Чеблін, новини телеканал Інтер.